Учора відбулося перше спільне міжкомітетське засідання Європарламенту та Верховної Ради України, на якому планувалося обговорення питання відбудови європейської України та побудова стійкого майбутнього разом. Про те, як минуло засідання, у ефірі телемарафону «Єдині новини» розповів голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук. Він зараз доєднується до нашого ефіру. Я вітаю вас в ефірі марафону, пане Руслане. Слава Україні! Героям слава, пане Олександре. Отже, розкажіть, будь ласка, як оцінює Європарламент виконання Україною рекомендацій європейських комісій? Чи є прогрес щодо поступу нашої країни до ЄС? І взагалі, за якими критеріями визначають оцей прогрес? Ну, я почну з того, що вчора справді відбулася історична подія в стінах парламенту України, в стінах Європейського парламенту, коли два парламенти на рівні керівництва парламентів і на рівні керівників комітетів зібралися для того, щоб, ну, насамперед познайомити керівництво комітетів один з одним, намалювати собі план нашої діяльності, а також визначити ті перспективи, які можуть бути в діяльності між нашими парламентами. Мені особливо приємно, що коли мова йшла про виконання українським парламентом тих вимог, які ставляться з боку Європейського Союзу до України, то голова Європейського парламенту Роберта Мецола, вона сказала, що вона щиро сподівається на те, що до кінця цього року почнуться перемовини про повноцінне членство в Європейському Союзі. І оцінка їхня одностайна була дуже високою прогресу щодо виконання тих рекомендацій, які отримала Україна. Що стосується, чи будуть такі зустрічі регулярні, безперечно, ми обговорили робочу мапу нашої співпраці. Ми, крім таких от зустрічей, будемо започатковувати інші от форми співдіяльності між нашими парламентами. Була ціла низка ініціатив аж до створення міжпарламентської асамблеї між Верховною Радою України і Європейським парламентом. Тож, про те, якими є підсумки засідання та чи зможе Україна розпочати цього року переговори про вступ до ЄС, ми запитали у власного кореспондента Укрінформу у Бельгії Дмитра Шкурка. Анатолій, вітаю вас. Дійсно, пан Стефанчук сказав дуже важливу річ. Справа в тім, що висока оцінка, яка дала пані Мецола виконання Україною всіми рекомендації Європейської комісії, має дуже високе політичне значення, тому що врешті-решт саме від Європарламенту буде залежати підсумкова оцінка прогресу України на шляху до європейської інтеграції. Ми знаємо, що Єврокомісія має дати таку проміжну оцінку усну навесні цього року, орієнтовно у травні. І вона матиме дуже високе політичне значення як для України, так і для оцінки діяльності нашого політичного керівництва. До речі, як зазначила під час цієї зустрічі Роберта Мецола, Європарламент надає дуже високу оцінку зусиллям і президента, і уряду України у виконанні цих рекомендацій Єврокомісії. Власне кажучи, йдеться про ключові положення, які свідчать про динаміку демократичного розвитку України, зокрема, і наближення до стандартів Європейського Союзу. Зрозуміло, що давно наших європейських партнерів хвилюють такі питання, як, наприклад, корупція, як формування антикорупційних органів, вдосконалення системи адміністративного управління та інші подібні питання, які, власне кажучи, визначатимуть нашу готовність приєднатися до Європейського Союзу. Окремим кластером чи файлом є наближення законодавства України до законодавства Європейського Союзу, так званого АКІ. Власне кажучи, у цьому і полягає головне призначення комітетів, які, зв'язок між якими нині буде підтримуватися безпосередньо. Власне кажучи, це такий, знаєте, якісний крок вперед, тому що окрім контактів на найвищому рівні, віднині депутати Європарламенту будуть здатні діяти на рівні секторальної співпраці. Ну, якщо ми скажемо, будемо зважати на такі сектори, як енергетика, транспорт, соціальний розвиток, але, наприклад, та ж, скажімо так, безпека і оборона,
Тут важливо, щоб люди спілкувалися одне з одним на фаховому рівні, і це дозволить глибше розглядати ті проблеми, які дійсно існують, і швидше привести України до тих стандартів і до тих вимог, які, скажімо так, висуваються з боку Євросоюзу до власних членів. В будь-якому випадку це дуже позитивний розвиток, тому що, як зазначив пан Стефанчук, і це ж підтвердила Роберта Мецола, завдяки тому прогресу, якого Україна досягає у реформах, незважаючи на важкі умови російської агресії і де-факто необхідності виграти цю війну, цей прогрес, він буде гідно оцінений, він вже зараз отримує високу оцінку, і у нас є всі шанси, що країни Європейського Союзу вже цього року приймуть рішення про початок переговорів з Україною щодо членства вже протягом цього року. Це не означає, від себе додам, що переговори розпочнуться вже цього року, але якщо буде прийнято таке рішення, це надасть змогу Україні розпочати ці переговори з початку наступного року. Власне кажучи, це велике досягнення. Ми маємо пам'ятати, що Україна не є єдиною країною-кандидатом. Інші країни-кандидати, ну, наприклад, деякі з них в регіоні Західний Балкан, чекали і все ще чекають роками на початок подібного роду переговорів. Зрозуміло, що Україна знаходиться зараз в такій неординарній, екстремальній ситуації, але, власне кажучи, як неодноразово підкреслювали і лідери Європейського Союзу, і лідери Європарламенту, кожна з країн-кандидатів буде оцінюватися за власними здобутками, за власними, як вони кажуть, merits. Саме, власне, виходячи з цього, у України є дуже хороші шанси бути лідером взагалі в процесі розширення Європейського Союзу. Взагалі, якщо, скажімо, підбивати підсумок цієї першої в історії зустрічі між парламентом України і Європейським парламентом на рівні комітетів, це, безумовно, є дуже позитивним розвитком, тому що це обіцяє нам, з одного боку, прискорення наших зусиль в галузі реформ, а з іншого свідчить про те, що все ж таки наші європейські партнери вже дедалі більше сприймають нас як, ну, якщо не невід'ємну частину Європейського Союзу, то принаймні дуже серйозно ставляться до нас як до потенційного члена Європейського Союзу.